Бігає, займається воркаутом, роуп-джампінгом, сходить на гірські вершини, стрибає з парашутом та не уявляє без цього своє життя. Максим – спортсмен-екстремал. Каже, йому подобається боротися зі своїми страхами. Це дуже такі незвичні враження, які ти в житті ніде більше не отримуєш. І, мабуть, спочатку мною рухала це боротьба зі своїми страхами. Найстрашніше – це зробити крок з літака або з даху, крок у пустоту. А потім емоції переходять, і ти отримуєш дуже, навіть не знаю, як це описати, прилив щастя, радості. Це дуже круто. Екстрим має значний вплив на людський організм, каже психологиня. Це момент, коли мобілізуються усі наші інстинкти, а головне – інстинкт самозбереження. Тоді наші відчуття загострюються, а увага концентрується на небезпеці. І в цей момент виділяється адреналін. Всі ми його знаємо. Це гормон, який стимулює нашу нервову систему. Але найприємніше йде за цим, коли ми розслабляємося, коли напруга спадає, і наше тіло тотально розслабляється. І тоді люди переживають ейфорію. І саме за цим багато людей і йде. Максим каже, для нього екстрим – це спосіб отримати нові враження. Мабуть, ще є якась психологічна перезагрузка, коли ти там або нудьгуєш, або в тебе ритм життя вже якийсь устаткувався, якийсь там розмірений, то таким вчинком ти якось збовтуєш своє власне почуття і власний погляд на світ. Психологиня ж пояснює, часто екстрим дійсно допомагає впоратися з певними переживаннями або усвідомити свої цінності. Бо саме в екстремальні моменти ми фактично дивимося в очі смерті. Тому що коли ми в екстримі, ми знаходимося тут і тепер, точно в цьому моменті, і всі наші якісь переживання за минуле і за майбутнє відходять на другий план. Тому що на першому плані є збереження свого життя. Катерина наголошує, що частіше людина робить екстремальні вчинки, то більше підвищується її толерантність до екстриму. Це може бути небезпечним. Адже у такому випадку можна перестати адекватно оцінювати реальні ризики. Само собою, що для мене важливе в цих всіх речах – це рівень безпеки. Тобто, перш за все, повинні бути засоби страховки, самостраховки, все необхідне, щоб ваша безпека була на вищому рівні.